Доброго дня, шановні колеги. З вами знову працює я, Бренко Валентина Миколаївна. Тема моєї сьогоднішньої розмови з вами – патріотичне виховання на уроках англійської мови на базі підручника, ну, 9-ї, ніж для учнів 8-го класу. Перед тим, як почати презентацію цього підручника, декілька загальних слів. Інтегральною складовою професійного становлення та успішної самореалізації учнів є його сформовані вміння і якості як мовної особистості. У сучасну інформаційну добу саме така добре сформована мовна особистість, яка здатна ефективно презентувати себе і свої здібності та можливості, є найбільшою цінністю на конкурентному ринку праці. Сформована мовна особистість структурно включає сукупність знань і практичних умінь, готовність до ефективної комунікації та розвитку особистісних характеристик, які дозволяють у процесі вивчення іноземної мови досягати якісних результатів і одночасно є умовою всебічного розвитку особистості учня, збагачення його творчого потенціалу та удосконалення комунікативної компетенції. Враховуючи зміни в стратегічних напрямах розвитку сучасної шкільної освіти, особлива увага нині приділяється також розвитку нового напряму – формуванню вторинної мовної особистості, тобто мовної особистості, становлення якої відбувається в процесі навчання іноземної мови і яка долучена до культури іншого народу, мови якого навивчає і прагне отримати якісну освіту. Це означає залучення школярів до крос-культурного осмислення ціннісних вимірів двох певною мірою різних соціокультурних спільнот, збагачення позамовної інформації, необхідної для адекватного спілкування та взаєморозуміння на міжкультурному рівні, оскільки від мовного рівня особистості залежить не тільки її професійний рівень, але й рівень розвитку держави в політичній, економічній та соціальній сферах, яке дає їм можливість бути учасниками міжетнічної комунікації в багатоетнічному суспільстві. Важлива роль відіграє і патріотичне виховання. Орієнтація на нові підходи до навчання, національне та патріотичне виховання найбільше відповідає природній гармонії життя особистості, розвиває її самосвідомість, оскільки саме патріотичне виховання відіграє вирішальну роль у формуванні патріотичної свідомості людини, що є найсуттєвішим показником її моральності. Національне патріотичне виховання передбачає формування почуття любові до рідної країни, готовності до виконання громадянських і конституційних обов'язків, готовності до захисту вітчизни, поваги до української історії, видатних пам'яток культури та гордості за надбання національної культури. Патріотичні почуття, звичайно, не з'являються самі по собі. Це результат довготривалого виховного впливу на людину, починаючи з раннього віку. Це вплив виховання в сім'ї, школі, суспільних явищ як близького оточення, так і далеких країн. Патріотизм є одним з найглибших громадянських почуттів, а виховання патріотизму є важливою складовою навчально-виховного процесу освітнього закладу, яке здійснюється як на уроках, так і в позаурочний час. Патріотичне виховання тісно пов'язане з формуванням соціокультурної компетенції учнів теж. Соціокультурна компетенція вчителя іноземної мови тісно пов'язана з формуванням полікультурного компоненту його професійної компетентності. Сучасний учитель повинен одночасно усвідомлювати себе носієм національних культурно-духовних цінностей і мати при цьому планетарне мислення. Насамперед, це новий погляд на світ, його проблеми, можливі шляхи їхнього вирішення. У 21 столітті все нагальнішою стає проблема мирного співіснування і продуктивного співробітництва людей різних націй, віросповідань, прибічників різних стилів життя, представників різних культур. Саме діалог культур поступово стає визначальним у різних сферах нашого життя. Однак найбільш важливим він є в освітній галузі. На його основі формуються певні пріоритети розвитку підростаючого покоління. З одного боку, це патріотичне виховання та виховання толерантного ставлення і поваги до інших людей, їхніх традицій, звичок, національних цінностей тощо. З іншого – гуманітарізація освіти. Зокрема, необхідність опанування іноземними мовами, оскільки багатокультурне і багатомовне співробітництво потребує знання іноземних мов кожної молодої людини.
У разі високої професійної компетентності вчителя іноземної мови легко вирішується як питання формування соціокультурної компетенції учнів, так і питання патріотичного виховання. Але формування комунікативної компетенції учнів, враховуючи все вище зазначене, можливе за певних умов. А саме, комунікативним спрямуванням навчального процесу через доцільне використання мовного і мовленнєвого матеріалу та створенням на уроках сприятливої атмосфери, наближеної до умов реального спілкування. Комунікативною поведінкою вчителя, який, використовуючи різні методи, форми і види навчальної діяльності, надає можливість учням сформувати навички і уміння іншомовного спілкування в усіх його функціях – пізнавальні, регулятивні, ціннісно-орієнтаційні, етикетні у межах сфер і тем окреслених програм. Урахуванням індивідуальних та вікових особливостей і можливостей учнів, рівня їхньої мотивації та готовності до володіння іноземною мовою, їхніх інтересів навчального та життєвого досвіду. Ситуативним спрямуванням навчального процесу, що сприяє усвідомленню учнями реальних соціальних умов, вмотивовуючи, активізуючи та стимулюючи їхню мовленнєву діяльність. Надання пріоритетів колективним формам навчання, урізноманітнюючи роботу школярів та створюючи умови для усвідомлення ними різноманітних соціально-комунікативних ситуацій. Комплексним виконанням цілей навчання практичної, розвивальної, освітньої та виховної. Виконанням завдань діяльнісного, проблемного, творчого характеру, які забезпечують розвиток креативного мислення загальнонавчальникам, об'єктивного оцінювання та переосмислення свого досвіду, вироблення власної траєкторії та власних стратегій навчання. Усвідомленим використанням учнями власного навчального досвіду у вивченні рідної мови міжпредметних зв'язків, що сприяє розвитку навичок порівняння, систематизації, узагальнення. І усвідомлення цілісності загальної шкільної освіти як етапу, що може знайти розвиток відповідно до подальшої життєдіяльності. Використанням відповідних текстових і відповідних текстових матеріалів, які подаються в підручниках. І все це спрямовано на реалізацію означених умов, всіх цих умов спрямовані і НМК Diving to English. Вони вирізняються комунікативною та гуманістичною спрямованістю, діяльним характером навчання, орієнтацією на учня, інтегрованим навчанням всіх видів мовленнєвої діяльності, посильністю, доступністю, послідовністю і, що дуже важливо, наданням цікавих матеріалів та вправ, які спрямовані на патріотичне виховання та на формування вторинної мовної особистості, включаючи соціокультурну компетенцію учнів, розвитком інтересу учнів до вивчення англійської мови та підтримки їх у процесі виконання завдань як на уроках, так і вдома. Мається на увазі пояснення, зразки, лексичні одиниці та словосполучення, цікаві вправи, наочні, таблиці тощо, що значно полегшує роботу учнів, знімає перенавантаження, зменшує напругу, створює сприятливий мікроклімат, робить навчання цікавим, допомагаючи учням усвідомити рівень своєї успішності та дає можливість школярам визначити власну траєкторію навчання. Вашій увазі пропонується підручник для 8 класу Dive into English видавництва РАНО. Цей навчально-методичний комплект складається з підручника, робочого зошиту, методичних рекомендацій до підручника і аудіодиску, які озвучені носіями мов. Головними принципами цього навчально-методичного комплекту Diving to English є, звичайно, комунікативна спрямованість, діяльний характер навчання, орієнтація на учня, гуманістична спрямованість, інтегроване навчання всіх видів мовленнєвої діяльності і, звичайно ж, послідовність, посильність, доступність навчального матеріалу. Підручник Diving to English для 8 класу складається з 7 розділів. Це Healthy Way of Life, Mass Media, Music, Education in Ukraine and Abroad, Books, the UK, Ukraine. Перед тим, як я почну представляти свій підручник, я хочу сказати, що вся ця тематика, яку ви бачите перед собою, все це спрямовано на виховання, в першу чергу, патріотичного виховання. В кожному розділі подаються матеріали на співставлення, на обговорення, на порівняння.
цієї тематики за кордоном і в Україні. Якщо в підручні в тематиці букси, то, звичайно, подаються відомі українські письменники і відомі британські письменники. Якщо це мас-медіа, теж саме газети і журнали в Україні і за кордоном. І всі останні теми, в кожній темі подається цікаві матеріали, які мають продемонструвати саме український спосіб життя. В підручнику, от, в темі Education in Ukraine and Abroad подаються матеріали дітей, учнів, які представляють, як вони вивчають іноземну мову в реальних школах міста Києва, де подаються реальне наочення з цих скіл, мається на увазі підручники, вірніше, учні і вчителі, реальні дії, реальні прізвища цих дітей, які подали якби свої матеріали для цього підручника. Я вважаю, що все, що дається підручнику, має бути цікаве для дітей, які за цими підручниками займаються. Тематика має для них бути цікава. Матеріали, які подаються, вони мають відповідати їх виховним особливостям і інтересам учнів саме цього віку. Тому в кожній, щоб більше до проблеми патріотичного виховання я не поверталася, а надавала вже, показувала сам підручник, то я ще раз запевняю вас всіх, що в кожній темі подаються матеріали на співвідношення, на спів, на порівняння українського способу життя і способу життя за кордоном. І які всі ці проблемні завдання, які подаються, всі вони сприяють вихованню саме патріотичного навчання. Все це однозначно. І тому я, щоб не повторюватися, ви маєте чітко пам'ятати всі матеріали, які подаються в підручнику, в кожній темі. Там є достатня кількість на виховання, патріотичного виховання учнів. Ну, а тепер до самого підручника. Перше було, про що колега говорила, це комунікативна спрямованість. Зверніть увагу. Значить, від початку уроку і до кінця все спрямоване на те, щоб дитина, засвоюючи матеріал, засвоювала легко і володівала іноземною мовою, засвоювала слова і володівала іноземною мовою. Ви бачите перед собою, починаючи з мовленнєвої розмовки, з омами, як ми кажемо, і складання усної оповіді за малюнками, за використанням нової лексики, подання активної лексики, і тренування, і з використанням аудіодиску, і доповнення соціограми, власне висловлення за темою, складання висловлення учнів з опорою на малюнки, і все останнє, відпрацювання нового матеріалу. Зверніть увагу, скрізь подається підтримка учневі з цією метою, що якщо дається завдання, то це завдання може виконати невідповідно до тих, до того рівня навчальних досягнень, які володіє учень, навіть найслабкіший, бо перед ним розташовані слова, словосполучення, зразки. Дивись і виконуй. Подалі, уроки, всі уроки мають чітку структуру, що допомагає, звичайно, вчителю в організації навчального процесу. Підручник Into English містить рубрики, які полегшують роботу учнів з підручниками і допоможуть їм ефективно засвоїти навчальний матеріал. Зверніть увагу, якщо з'являється новий матеріал, то обов'язково дається пояснення, чітке і конкретне, виділене щодо особливості сполучуваності вживання слів англійської мови, граматичних правил і все останнє. Звичайно, до цього додається різноманітні письмові завдання з візуальними опорами для перевірки засвоєння виданого матеріалу. І, звичайно, практична граматика подається, допомагає учням засвоювати як граматичне явище за допомогою вправ, ситуацій, які створені і наближені до реального життя. Щодо формування, мається на увазі всіх тих видів, які були сказані, що подаються чотирьох видів мовленнєвої діяльності. Ось я починаю представляти їх по черзі. Щодо формування навичок діалектичного мовлення, звучить запис, який записаний цією мовою, подаються вправи, які використовуються під час складання ДПА і ЗНО. Даються пояснення, і, звичайно, учні під час формування навичок діалектичного мовлення формують і навички граматичні, які необхідні для того, щоб висловити якісь там свої бачення під час виконання цієї вправи.
Звичайно, той весь ілюстративний матеріал, який подається в підручнику, він функціональний, тому що він несе навчальне навантаження. І, звичайно, сприяє розумінню учнів поданих до опрацювання, як діалогів, текстів. Також і може слугувати оковою для побудови власних висловлювань учнів. Особливо тим, кому потрібна візуальна підтримка. Таких учнів дуже багато. Ну і, звичайно, ви бачите тут певні групові форми роботи, які дозволяють учням проявити ініціативу, творчий та критичний підхід до вирішення певних проблем. І, між іншими, працюючи в групі чи в парні, вони вимушені взяти на себе відповідальність за результат спільної роботи, що дуже важливо, оскільки навчаємо дітей, ну, тому що він не тільки вчитель на себе відповідальність за його навчання досягнення, але в першу чергу і він сам. Якщо з'являються якісь можливості, то виділяють цю особливість навчання писемного мовлення, даються різноманітні вправи. Якщо дається якесь письмове завдання, то нижче подається те, що може учню допомогти. Тобто suggested answer. А дитина вже дивиться і обирає, що йому доподобає, що йому подобається, що йому не подобається. Це мається відношення до всіх писемних видів роботи. І якщо дається, наприклад, написати листа, то перед цим обов'язково даються різноманітні і формальні, і неформальні види способи написання листа, даються зразки, даються пояснення, даються уночнення. І таким чином, коли дитина отримує завдання виконувати щось, вони вже протягом року все відпрацьовано. Ось вашій увазі ви можете подивитися, знову ж, для висловлювання писемного мовлення, формування умінь. Ну, і, звичайно, це має відношення до усного мовлення. Подаються таблиці, за допомогою яких і у учня з'являється опора. Він просто не може не виконати те завдання, яке тут дається, тому що там є все. І речення вже готові, і те, що він може змінювати, те, що він може обирати, те, що він може додавати. Звичайно, говорячи, розповідаючи про своє відчуття з цієї там, чи певної тематики. З цього, як він це бачить, цю проблему. Ну і таким чином, використовуючи наочення, йому нема потреби учню витрачати дуже багато часу, десь як це прикладається, де це знаходиться, все знаходиться перед очима. І якщо ще допоможе йому вчити, то це просто учень отримує задоволення, виконуючи це завдання, тому що нема труднощів якихось особливих. Я хочу сказати, що з самого початку про що? Що от ви бачите перед собою приклад завдань на самий початок уроку. Значить, от в першому-другому юніті, спершу беру тему і беру ці дайви. Значить, що відбувається? Там от першому, перший другий, послухай, listen, read and say in if summer is your favorite season. Think of your own poem. Дається вірш, який вже, як це каже, дає учню можливість включитися в роботу в урок. Дивимось далі. Дайв 3-4. Інше завдання. Подається початок. Mind map. І завдання. Say what comes to your mind when you hear the word sleep. Share your ideas and develop the mind map. З самого початку діти починають обговорювати. Зразу починається мовлення, опанування іноземної мови. В юніті 5-6, тут, по-моєму, у мене немає цих прикладів, значить, наприклад, буде написано, що look at the pictures and see what we are going to talk about at our lesson. Це їжа є, наприклад. Після прислів'я подаються та їх обговорення. І це початок уроку. Наприклад, в юніті 7 discuss with your partner what kinds of people usually enjoy the hobbies presented in the pictures given below. These words can help you. Тобто, зразу з самого початку, кожен урок починається з справи комунікативної спрямованості, а саме вірша, цікавого проблемного питання, прислів'я, приказки, цитати, що спонукає учня до обговорення, порівняння, висловлення власних ідей, думок, залучаючи їх, звичайно, до активної роботи з першої хвилини уроку. Значить, оці вправи я вже бачили, вже ми розказували. Далі, крім цього, подаються різноманітні форми роботи і, вибачте, даються тут же рекомендації, як працювати з тими чи іншими видами роботи, як працювати з текстами для читання, як використовувати завдання, як їх для того, щоб зрозуміти прочитане.
поради щодо з текстами, таблицями, віршами, листами, все це подається на сторінках підручника. Поради щодо того, як працювати під час обговорення, слухання, опитування, порівняння, вживання нових виразів тощо, дискусії, дослідження за темою, проєктна робота. Все це даються зразки, все даються пояснення з таким з метою перед тим, як починати працювати, що у дитині все зрозуміло чітко і конкретно, що вона має робити у разі тої, тієї чи іншого, того чи іншого виду роботи. Далі, матеріали, які подаються в підручнику, що цікаво в цьому підручнику, це подаються матеріали на сторінках literature club, які сприяють розвитку когнітивних здібностей учнів та розширення світогляду. Що я маю на увазі? Це подаються твори, які вивчаються на уроках зарубіжної літератури. І дитина має можливість вивчати ці твори мовою оригіналу. До них, як зазвичай, ви бачите, подаються до текстів і комунікативних вправи, що допоможуть підготувати до сприйняття тексту. Подаються, тлумачення подаються не знаю, з якого слів і тлумачення. Подаються унаочнення, що спрямовує, якби направляє учня на роботу з цим текстом. Тут подаються кентебрійське привід Остера Уайлда. От вони продовження цього, це після першої теми, які подаються. Ви ж бачите, от вони даються завдання. Це були дотекстові завдання, тепер подаються завдання після текстові, які, між іншим, використовуються після цього в і ДПА, в інших видах контролю, які є у нас державними. Тепер щодо сторінок Fact File. Там подаються країнознавчі тексти про англомовні країни. Учні вчаться порівнюють українську та британську культури, духовні цінності рідної країни та країни, мова якої вивчається. Зверніть увагу, в 8 класі подаються тексти про Австралію, ви бачите перед собою. Це завдання, бачите тут, на подання незнайомих слів, але вже з перекладом українською мовою. Завдання на закріплення відпрацювання нової лексики. Завдання на перевірку розуміння змісту прочитання і так далі. А що я хочу сказати, в 8 класі подаються тексти про Австралію в 9-му, який після цього року він поданий на конкурси. Він обговорюється і ви матимете змогу обрати його і отримати безкоштовно в своїх школах. Там йдеться про Нову Зеландію. В 10 класі подаються тексти про Канаду, а в 11 про США. Тобто всі англомовні країни подаються в підручнику Dive into English. Матеріали, які подаються, вони цікаво оформлені, цікаве завдання. Дітям цікаво працювати з цими текстами. Без особливих зусиль вони вчаться порівнювати своєю рідною країною, з духовними цінностями рідної країни, країни мови, якою вивчається. По-перше, це цікаво, по-друге, знову ж таки, скрізь, де, я маю на увазі, навчання і дітей на уроках. Я хочу вашій увазі також представити, що в себе складає робочий зошит «Dive into English». Значить, тут ви бачите приклади вправ. Що я хочу сказати? Чим цей підручник відрізняється від всіх інших? Що в цьому підручнику подаються вправи, які спонукають учня визначити свою власну траєкторію навчання. Знову ж, дивіться, зверніть увагу, ми якраз з вами розглядали тему «Healthy Way of Life». Знову ж, ви бачите перед собою «Dive» перший, другий. І тут подаються всі слова, які може і нові, і слова, які на повторення для учня. Зверніть увагу, вони даються з транскрипцією перед вами, от ви бачите їх скільки там, 15-16, з перекладом, все перед учнями. І нижче зверніть увагу на вправу. В цій праві сказано, що ти маєш розподілити ці слова, які от перед тобою, які ти вже повторив, чи ще раз, і на уроці ти з ними працював, і в правах усної, і всяких різних різноманітних правах. А тепер на закріплення ще і письменно. Ти маєш розподілити їх на 3 колоночки. Перша колоночка звучить, я ці слова знаю. От дитина продивляється, оскільки там є слова і на повторення, бо вона дуже багато слів може вже знати. Вона їх виписала. Друга колоночка, ці слова для мене легкі для запам'ятовування. Він виписав. І на кінець остання колоночка, третя, ці слова важкі для мене. Таким чином, виконавши цю вправу, вона перед очима, там їх всього 16 слів, ну розподілить він їх по цих 3 колоночках. І він сам визначить, на що йому звернути увагу. Не вчитель каже, що треба вивчати, а дитина сама, враховуючи вже рівень своїх навчальних досягнень, те, що він знає, те, що він вміє, те, що для нього легко,
він собі вже визначив і визначає те, на що йому треба звернути особливу увагу. А після того йдуть, зверніть увагу, різноманітні вправи, які спрямовані якраз на розвиток уміння письма, читання, аудіювання, відпрацювання лексичних одиниць і граматичних явищ тощо. Ось тут перед вами просто різноманітні. І є тут і переклад, є тут все, що завгодно. Ці такі вправи, які, ще раз кажу, те, що робилося на уроці, вони після подаються в зошиті. І, звичайно, це сприяє закріпленню все того, що дитина почула, зрозуміла під час роботи на уроці. Тут чітко визначено, що завдання сприяють розвитку пам'яті, логічного мислення, творчої здібності учня, підвищують інтерес до вивчення англійської мови, оскільки він сам визначає свій рівень, своє навчання і визначає, що ж робити з чим, то, будь ласка, це йому цікаво. Тепер дивіться, зверніть увагу далі. Що я хочу сказати? Робочий зошит. Це різні, знову ж таки, вправи йдуть ще на додаток, що подає, що там було подано. Там і словники, все останнє. Але дуже цікава форма роботи, якою я ніде не бачила, тому що це мені прийшло в голову. Значить, як виконувати контрольну роботу? От після першої теми дається контрольна робота. Завдання, які в цій контрольній роботі, дається просте, діти до нього звикли, це true false. Якщо це правильне речення, то ти сказав, що написав, що це true, на цьому все закінчено. Якщо ж це воно неправильно, ти маєш знайти помилку і виправити його. Там в цьому вправі, от перед вами ви бачите, 25 речень. Вони охоплюють тематику всієї цієї теми, яка вивчалась протягом цих 7 уроків. Тобто ця тема охоплює те все, що може бути цікавим для дитини під час вивчення Healthy Way of Life. Дитина бачить, значить вони визначили це все, зрозумілий формат роботи, форма, все. Але дуже цікаве далі йде завдання. Зверніть увагу, під цим ви бачите такі з цифрами, такі як квадрати. Да? І завдання, зверніть увагу, там просить, стоїть завдання, що true false вони вже зробили, що треба оці цифри, які даються під цим вправою, замалювати тільки цифри правильних речень. От, наприклад, перше речення у нас правильно. Television can help, то. Значить, цифру 1 в цьому квадратику, який йдеться під цією вправою, всі цифри один дитинка собі чи олівцем, чи, я не знаю, ручкою, чим завгодно, вона собі замалювала легенько. Друга вправа, теж от, під цифрою 2, теж, наприклад, речення правильне, вона знову його, всі двійки, які тут є, замалювала. Третє правильне, вона знову все замалювала, а от четверте, наприклад, неправильне. Тому оцю цифру 4, яка буде в цих квадратиках, не треба замалювати. Значить, діти, чітко там написано, вони мають замалювати тільки цифри правильних речень. І тоді, вибачте, зразу ж висвітлюється його рівень навчальної досягнень. Коли він це все замалює, по-перше, вони всі діти сприймають це як гру, тому що їм вважається, що це не важко. Вони навіть не уявляють, що вони роблять дуже складну і серйозну роботу. Вона не втомлює їх. От вони замалювали. І там зразу ж перед очима дітей виявляється, що я маю на увазі, слова, які показують рівень його навчальних досягнень. Там може бути well done, great, it's cool, it's perfect, you're up to the mark, you are the best і багато різних. Кожна вправа свої якісь там слова, які дитина не знає, що його очікує. Якщо в нього не виходять ці слова, тобто не вимальовуються ці букви, то він тоді шукає, де він зробив помилку. І знаходячи цю помилку, він її довиконує і буде мати те, як він знає. Але ще раз кажу, саме основне, дитина сприймає ці контрольні роботи легко, граючи, не відчуваючи того, що він робить контрольну роботу. Розумієте, про що я говорю? Якщо дитині цікаво, він може звернути увагу. Якщо йому дуже важко, він весь час знаходиться в напрузі, від цього нічого гарного не буде. Крім цього, підручів, зошиті подаються повторення. Спочатку йдуть вправи на повторення того, що ще робилось цілий рік. Після цього, вибачте, даються контролі. Ви можете давати свої контролі, враховуючи те, що вчитель, кожен вчитель – це творча особистість, який, ну, все рівно не буде все виконувати так, як подивиться підручник. Завжди у кожного є якісь свої родзинки. То, ради Бога, використовуйте свої там завдання, які ви вважаєте за потрібні. Якщо втомлення або себе почуваєте некомфорт, а мало чи ще що, то, будь ласка, виконайте те, що дається в підручнику. От вам, будь ласка, завдання на першу тему. Ви бачите контроль
і Healthy Way of Life, все це даються тексти на читання. Все і даються завдання до цих текстів. Знову ж таки, такі завдання, які використовуються в подальшому. Ну, в наших контролях мається на увазі ІДПА і ЗЕМА. Ну, тепер щодо цього. Зрозумів сам підручник, як він все зужив. А тепер щодо методичних рекомендацій для вчителя. Методичні рекомендації для вчителя, які додаються, містять і концепцію автора щодо принципів та завдань курсу, рекомендації щодо використання ефективних форм для роботи, і програми з англійської мови для 8 класу, орієнтовно календарно-тематичне планування, і вирази класного вжитку, таблицю транслит, багато іншого. От уважно, там вас перераховано, я не буду повторювати. Не зверніться, там багато чого є. Там і європейські мови портфоліо, і навички, багато чого. Але єдине, що я хочу звернути вашу увагу, особливості книжки для вчителя є те, що я категорично не сприймаю того, коли в календарно-тематичному плануванні навіть визначається, яку вправу має робити учень. Це не може такого бути. Шановні колеги, згадайте себе. У вас, наприклад, три групи. Три паралельні групи. І в кожній групі відрізняється від іншої. Одна справа, що, наприклад, в класі 28 осіб, і вони діляться. Друга справа – 27. І вони не діляться. Загальноосвітня школа. Дві години, шановні колеги. Як можна визначити заздалегідь в календарно-тематичному плануванні, яку вправу має робити учень чи вчитель говорити? Це виключно, це не серйозно. Тому я не даю готових рецептів педагогічної майстерності, а допомагаю вам знати свої власні. Тобто все те, що треба в календарно-тематичному плануванні, і функції визначені, і лексика визначена, і граматика визначена, все визначено. А домашнє завдання, вибачте, залежно від рівня навчальних досягнень ваших діточок, від рівня їх вмінь і все останнє, ви будете визначати. Це ж ми маємо пам'ятати про індивідуальне ще й навчання. Значить, ви визначите, одним це буде одна вправа, а іншим може й дати більше вправа. Тобто вони дуже талановиті все останнє. Чим відрізняється мій підручник? Тим, що там дається достатньо матеріалу для дуже талановитих і дуже продвинутих учнів і для себе. Просто вчитель, оскільки він творчий особистість, оскільки він знає своїх діточок, він просто чітко, конкретно скеровує. Що робити треба в тому чи іншому випадку, яку вправу дати, а яку, розумієте, я вважаю, що воно, розумієте, щоб, я ще раз кажу, моя мета, я 35 років працювала в школі, і моя мета – полегшити роботу як вчителя, бо він, ой, господи, по-моєму, вчитель більше всього працює, йому навіть не залишається часу себе подати, він вміє тільки дуже багато працювати. І не звертає уваги на те, щоб його помітили, щоб його, якусь, його роботу оцінили і тому подібне, розумієте? І точно так же дитина. Вона має, ну, розумієте, полегшення мати. Вона має мати всі матеріали, щоб, які допомагають їй вчитися, а не використовувати, щоб труднощі складати до цього. Всі домашні завдання, які даються на дому, вони сприяють тільки засвоєнню того, що робилось на уроці. Значить, далі, шановні колеги, я маю на увазі щодо аудіодиску, то він містить фонетичні вправи, завдання для розвитку вміння, аудіювання і так далі, і записано все носіями мови, шановні колеги. Ну, а що далі? Далі наступний клас, зараз який йде якраз конкурс, де 9 клас, він побудований в точно такому ж алгоритмі, з точно таким же унамоченням, доданням цих всіх підказок для учня, точно такий зошит з визначенням цими вправами, які учень сам собі вирішує, що йому робити, як йому робити, на що звернути увагу. От я просто вам покажу, бачите, це вже 9 клас, просто тільки що поглянули. Знову бачите, те ж саме, все дуже схоже. Ці проблеми, які цікаві, тут тексти, ви бачите, вже про Нову Зеландію. І тематика, яка дається для дітей, вона цікава, те, що для них цікаво. І завдання, які подаються, точно так же цікаві. Ну, а тепер щодо методичних порад. Значить, шановні колеги, мене, коли я проводила вебінари, до мене звертали, щоб більше про там європейські, мовно сказати, портфоліо і тому подібне. Я зараз, ви можете цей весь матеріал взяти,
Ви звернетесь до наших видавців, там їх будуть всі ці телефони, все останнє. Ви можете оце все, що зараз я кажу щодо корисних порад для вчителів, я подаю вам, по-перше, особливості сучасного уроку. Перед вами ви бачите, перше, комунікативне спрямованість уроку. Всю цю комунікативну спрямованість уроку, те, що я говорила, все це було в моєму підручнику. Дивіться далі, комплекси уроку іноземної мови. Умовлені всі види мовленнєвої діяльності, взаємодії. Отже, навчання види мовленнєвої діяльності є взаємопов'язані. Наступне. Третє до вимог. Це іноземна мова є метою засобом навчання. Ну, що метою зрозуміло в програмі, а що засобом навчання, тут виступає ваше мовлення вчительське. Це вимоги до сучасного уроку іноземної мови. Їх всього-навсього 6. Я їх вам зараз перераховую. Ви їх бачите перед собою. І заодне коментую. Це для того, щоб вчитель взяв щось корисне не тільки з того, що я презентую свої підручники, але ще й те, що може йому допомогти в його роботі. Зверніть увагу, шановні колеги, що іноземна мова є засобом навчання, це дуже чудово. Але ви повинні пам'ятати про те, що якщо ви щось дуже граматику якусь там не пояснюється чи ще щось, а от ваші робочі тренувальні уроки, то ваше мовлення має містити не більше 10% часу, а якщо менше, ще краще. Тобто ви маєте всю решту часу, це 90% більше, віддати мовленню учнів. Писемному, усному, читанню, говорінню, все, що завгодно, на уроці мають працювати дітки. А для цього, щоб вони працювали, обов'язково мають бути інтерактивні форми для роботи. Парні, групові, проєктні і тому подібне. І навіть хоробрі, вибачте, коли дитина має працювати. Дивіться далі, наступне, четверте. Висока активність розумово-мовленнєвої діяльності учнів. На уроці повинен домінувати учень, а не вчитель. Не витрачайте все сили. Ви їм допоможіть, спрямуйте, організуйте, покажіть. І хай працюють вони. А ви тільки керуєте і пояснюєте, в чому є потреба. Різноманітність форм вибору роботи. Це, я ще раз кажу, корисні поради, це вимоги до сучасного року, я їх просто перераховую. Значить, дивіться сюди, знову бачите, колективні мають перевалювати колективні форми вибору роботи учнів. Парна, групова, проєктна, тому що вони є дуже перспективними. І вони, зверніть увагу, вони не тільки збільшують активний час діяльності учнів, але й знижують стан тривожності, допомагають подолати боязнь помилок, формують в учні почуття колективізму, коли він знає, що він на фоні дітей, на цих своїх однокласників, він гарно виглядає. І на кінець останнє щодо вимог до сучасного уроку. Це, дивіться, зверніть увагу, мотиваційне забезпечення навчальної діяльності. Матеріал має бути цікавим і відповідати виховим особливостям учнів. Прийоми з навчальним матеріалом повинні приваблювати учнів. Що мається на увазі? Це колективні форми роботи, парна, групова, ігри на здогадку, рольові ігри, все, що завгодно. Далі, учень повинен усвідомлювати рівень своєї успішності, відчувати, що є прогрес у вивченні іноземної мови, оскільки це викликає задоволення собою. І, звичайно, на мотивацію навчання позитивно впливає сприятливий психологічний неприклімент на уроці. Якщо у вас на уроці спокійно, врівноважність, да, взаємна довір'я, відчуття рівноправності, тобто це просто-напросто, і ви пам'ятаєте про релаксацію, що там можна і фізкульт-паузи, і музичний фон, і все те, що знімає втому учнів, то, вибачте мене, діти будуть, вони і так біжать на вашу, жінчині, я зараз скажу, мусить крамолу, але вчителі іноземної мови, вони дуже інтерактивні люди, вони знають набагато інших, хай Бог мене простить, вчителі в тому, що ми вивчаємо тему. А тему ти хочеш чи не хочеш, то ми знаємо з вами і географію, і історію, я не кажу, що глибоко, але дуже пристойно, і музику, і літературу, і композиторів. Ви краще скажіть, чого ми не знаємо, тому що в нас тематика, і для того, щоб її навчати дітей, то треба щось мати уяву, що там робить. Тому я ще раз кажу, вони і так у ваші. Тепер ще я даю вам одну пораду. Ви мене просили про європейське мене портфоліо. Вибачте, я зараз не буду його коментувати, ви можете його скачати, у вас все перед очима. Він складається, ці основні напрямки діяльності вчителя спровадження європейського портфоліо, з 6 всього пунктів. І вони всі розписані. Зверніть увагу, перший пункт – формування навичок рефлексії учнів. З чого починати? Спонукати учнів до роздумів, яким учнем є учень і так далі.
які мої ученики мороті. І тому подібно. Там 6 таких тестів, ви їх скачаєте, ви їх прочитаєте. Там все чітко розписано, що треба робити для того, щоб, вибачте мене, оце йшлося про європейське мовне портфоліо. А тут я вам для цього ще хочу дати одну пораду. От там 6 цих ЄМП, європейське мовне портфоліо. Я хочу дати пораду. Ви маєте, я вже говорила на минулому цьому, як його, Господи Боже мій, вебінари, і говорю зараз це. Шановні колеги, для того, щоб робити працювати з європейським мовним портфоліо, ви маєте обов'язково навчити дітей оцінювати себе і свого однокласника. Або з тих, з ким він працює. Якщо учень не буде вміти себе оцінювати, з цього нічого не вийде. Я вам раджу, пожалійте себе, тому що, ще раз кажу, вчитель має завжди бути в тонусі, він завжди має бути цікавим, він має мати час для того, щоб підвищуватися рівень навчальних досягнень. А якщо, вибачте мене, в 7 уроків, чи там скільки відпрацювали і ледве ноги пересуваєте, ну, шановні колеги, пожалійте себе. А по-друге, не забувайте про особливості комунікативного підходу. Відповідно до комунікативного підходу, учні мають працювати всі. Так от я вам раджу, я вже говорила, що є такі поняття – самоконтроль і взаємоконтроль. Ми про нього просто начисто забули. Що мається на увазі? Якщо це самоконтроль, у нас дуже багато, величезна кількість мовних вправ, шановні колеги, мовних, ви мене уважно чуєте. Значить, що це означає? Це означає, що ці мовні вправи можна спокійно перевірити за допомогою ключів. Ви на уроці, перед тим, як дітки виконали завдання, прийшли до вас на урок, ви подайте ключі на дошку, вибачте, і поясніть, як це робити. Покажіть, що от, будь ласка, за допомогою ключів сам перевір свої домашні завдання. Вони, ви можете сказати, що можуть не перевірити, ну то ви знайдете, яким чином спонукати його, щоб він перевірив. Наприклад, поставити оцінку за класну роботу. Якщо він не перевірить, ну то поставте малу кількість балів, а перевірив все і виконав. Навіть якщо вдома було воно виконано, ну поганенько, але дитина в класі зробила, поставте йому вищий бал, він буде зацікавлений в цьому. Або взаємоконтроль. Те ж саме. Міняються діти зошитами. У тому випадку вони знайдуть ті помилки, яких ви не знайдете. Тому що діти дуже люблять шукати помилки і їх виправляти. Вони з задоволенням це зроблять. І дивіться, що відбувається. Протягом 3 всього, 4 хвилин, а може й менше, весь клас працює, перевіряючи свої власні ну, надбання. Або надбання того, хто домашнє завдання того, хто поруч з ним. І що відбувається? Працюють всі, не порушуємо комунікативний підхід, роблять це усвідомлено, всі до жодного, бо згадайте, коли ви приводите, приносите зошити перевірені вами, хтось гляне, хтось не гляне на бал. Всяко буває. Я ж ще раз кажу, не забула, як я була вчителем 35 років. Значить, роблять це усвідомлено. Тепер дивіться, протягом перевіряння вони вчаться, перевірки, вони вчаться оцінювати себе і того, хто з ними працює. І по-четверте, шановні колеги, вони же роблять, ну, перевіряючи, ще й навчаються. Ви бачите, скільки ми виконали з вами чудових, якби, під цих цілей під час перевірки. Я вас запевняю, у вас звільниться багато часу і для відпочинку, і для багато інших речей. Тому що, я ще раз кажу, мовні вправи. Коли треба відкрити дужки, коли можна поставити ті таку, тільки таку форму, а дійсова не іншу. Вставити букву, ще чогось. Звичайно, якщо ви даєте завдання, які там пишуть есе, листи, я не знаю, що ще, то, звичайно, ви будете це робити самі. Але я вас запевняю, це буде набагато менше роботи, ніж ви це зараз робите. Пожалійте себе, бо я ще раз кажу, ви цього варті. Значить, і плюс ваші дітки будуть працювати. І на останнє, тут мій час вже майже завершується, але ще я там даю вам, ви знову те ж саме можете зробити. Ви знаєте про те, що треба писати плани поурочні. Але вони можуть бути коротенькі, вони можуть бути дуже поширені, в залежності від вашого досвіду. Я даю вам, це буде для вас корисно, цілі навчання. Бо завжди ми маємо сформувати практичну мету, яка має змінюватися кожнісінький урок, без цього ну, не може бути. От практична мета. І дивіться, як легко починати, що ви починаєте. Навчити чогось, якщо ви зможете це ну, дати. Наприклад, навчити вести діалог, розклад у ситуацію, як пройти. Ну, одну
Ви ж можете дітей відпрацювати «How can I get to?» і там інше. Звичайно, ви тоді можете спокійно написати, навчити. Чи навчити писати якісь слова, це теж можете. А у інших випадках формуйте спочатку якісь навички, після ці навички удосконалюєте, а після розвиваєте вміння. Тому спокійнісінько. І я даю вам зразки. От подивіться уважно. Вони, я зараз не буду це говорити. От приклади даю. Щодо, вибачте, з цієї практичної мети, от ви бачите перед собою, їх величезна кількість. Але ви оцю величезну кількість ще на те переможете, тому що спочатку ви формуєте щось, а після те ж саме ви удосконалюєте. А після цього ви розвиваєте вміння того ж самого. Бачите? Але єдине, що я хочу сказати, що практична мета має змінюватися, шановні колеги, на кожнісінькому уроці. А от визначення всіх останніх цілей уроку, зверніть, там є, ви побачите, і далі розвивати наступне, там ще багато. От освітню мету, бачите, дають зразки. Далі ви там побачите розвивальну мету, там все написано, що до чого здаються зразки. І на кінець виховну мету, виховна там мета, ви побачите. От, дивіться, то я вам тут знову ж раджу, тому що мій час спливає. Значить, шановні колеги, якщо практичну мету ви маєте міняти кожнісінький урок, зрозуміли, хоч чимось. Наприклад, сьогодні ви формуєте навички монологічного мовлення там, з опорою на щось, то на наступний урок ви формуєте ці ж самі навички монологічного мовлення на рівні речення вже без опори. Все, ви якби визначили цю мету. Тепер далі, а щодо останніх, оце я мажу цілі, да? Виховна там мета, розвивальна і так далі. Ви можете їх писати на декілька уроків або на цілу серію уроків. Навожу приклад, і ви зрозумієте, про що йдеться. Наприклад, ви взяли тему сім'я, про сім'ю. І на перший урок ви визначили, що виховною метою, що виховувати там, я не знаю, чуйність у стосунках, повагу один до одного, любов до один одного, до батьків, там, до братів, сестер і так далі. І на цю тему відводиться 10 уроків, то що ви кожного уроку маєте змінювати, щоб лишнє не писати, щоб ви заощаджили свій час. Ви тому пишете спокійнісінько на перший урок, визначили виховну мету, а після цього в дужечках пишете перший урок, третій, десятий і закрили. Це означає, що 10 уроків, які відводяться на цю тему, ви не пишете цього. Ви розумієте, що я вам раджу? Я ще раз кажу, я раджу вам ті речі, які допоможуть вам в житті. І знайдете для себе ще час, бо ви цього варті, тому що ви еліта, я говорила це і говоритиму. Щодо розвивальної, ще один приклад наведу, шановні колеги. То, наприклад, ви в початковій школі взяли розвивальну мету, а що там в розвивальній меті? Це йде, мається на увазі фонематичний, там розвиток фонематичного, та інтонаційного слуху, там гнучихся артикуляційного апарату і так далі. От ви його визначили, і ви цілий місяць-два можете це робити, бо ви робите це на кожнісінькому уроці. От і написали перший урок, 3-20, закрили. І значить, ви не пишете, якщо щось там з'явилось, то дасте. Зрозуміло мене? Ну, тепер ще я гляну, які питання ви задавали. Що є? Якщо в мене буде час, то я відповім. Але якщо ні, то ви спокійно зв'язуєте з нашими... Як його? Дивлюся. Начебто я питань не бачу. Бачите, де можна взяти? Корисний матеріал вам дадуть відповіді. Вон там, дивіться, всі дані там. Я ще раз кажу, все те, що ви слухали сьогодні, ви там спокійно можете взяти для цього, як його, для себе. Скачати, мати перед собою. Вам це треба мати. Наступний вебінар, коли буде, я вам ще якісь там дам цікаві матеріали. Ви згодні з цим? Якщо ви згодні, то я щаслива. Ви пишіть мені, чи було вам цікаво, чи вам було не цікаво, чи що б ви хотіли послухати, то так виходить, як оце. Це, який є по телебаченню ця передача. Я скажу вам, хто кому є рабимо. Що це так, я зараз скажу, хто кому є богем. Я вам страшенно вдячна за співпрацю зі мною. На все добре, сонечки. Будьте мені здорові, всіляких вам щастя, успіхів, здоров'я, саме основне здоров'я. І щоб все у вас виходило так, як ви хочете, бо ви цього заслуговуєте. Ви моє шановне літо. На все добре. Ваша Буренко.